Експерименти над системою вищої освіти тривають. Буковинський державний фінансово-економічний університет приєднують до Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича. Таке рішення ухвалив Кабмін. Як до цього ставляться студенти та викладачі вишу, що планують реорганізувати, розповість Наталка Гатеш. Поки це ще Буковинський державний фінансово-економічний університет, однак вже незабаром на цій будівлі може з'явитись зовсім інша назва, зовсім іншого вишу. Ніхто не попередив та навіть ніхто думки не спитав, обурюються студенти Буковинського державного фінансово-економічного університету. А про те, що їхній виш приєднують до ЧНУ імені Юрія Федьковича і що є таке розпорядження Кабміну, дізналися з інтернету. З'явилося повідомлення про реорганізацію нашого університету і, відповідно, одразу щинилася, можна сказати, навіть паніка. Біля сотні студентів вчора ввечері написали, що чи справді це правда, чому нас не запитали? Це було найголовніше питання, чому не запитали студентів? І попри карантин студенти скооперувалися та прийшли до своєї альма-матер, вони не знають, як бути далі, адже вступали у БДФО, а диплом отримують Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича. Ми поступали з думкою про те, що ми поступаємо саме в фінансово-економічний університет. І якби ми хотіли поступати, вибачте мене, в ЧНУ, ми б туди поступали. Обурені, здивовані і в такому трохи шоці. А батьки ледь стримують гнів. Як півроку діти провчилися, да? І зараз, якби ми дійсно хотіли поступати в ЧНУ, ми б туди поступили. На що це робити? Це є самостійна організація, самостійний університет. Що це? Комусь не вистачає дітей? Най собі набирають. Попри шок, студенти обговорюють свої подальші дії, переконують, без боротьби свій виш не віддадуть. Готові йти на радикальні дії. Ми не якийсь придаток, не якийсь будівлі, ми люди, які безпосередньо творимо цей вуз, ми творимо освітню систему. Це ми студенти, і студентство, і колектив. Ми будемо боротись. Ніхто не сказав, що ми просто так перейдемо одразу ж. Вже не один студент висловив готовність вийти на страйк, бойкотувати дане рішення. Також, коли про це дізналися колеги з інших навчальних закладів, навіть з інших міст, вони сказали, що у будь-який момент готові приїхати і підтримати нас. Не лише для студентів злиття з іншим вишем стало несподіванкою. Викладачів Кабмін також поставив перед фактом. Хто думає про наших працівників університету, які теж не знати, чи вони будуть працювати, наприклад, через місяць? Хто думає про те, що 300 чоловік залишає їхніх сімей, їхніх дітей, залишається без майбутнього? Напевно, теж ніхто не думає. Нещодавно БДФУ акредитували. Комісія, яка перевіряла виш, не мала жодних претензій до його роботи, переконує ректор Володимир Прядко. І додає, те, що нині відбувається, є рейдерським захопленням приміщень Чернівецьким національним університетом. Їм не потрібні ні ми, ні я, ні наші студенти. Їм потрібне єдине – наше приміщення. Тому що там студентів мало. Вони не змогли набрати стільки, скільки набрали ми. А посприяв цьому злиттю, на думку Володимира Прядка, сам прем'єр-міністр. Це зробив наш земляк, ви знаєте, хто Яценюк підписав. Да? Чого він підписав передавати нас в університет, ви теж розумієте. Ну, кажуть, що вже в нього агонія. І під час цих останніх вздохів він хоче зробити щось гарне для національного університету. Під час загальних зборів студенти та викладачі проголосували проти переходу на навчання до ЧНУ. Окрім того, вони зібрали підписи проти об'єднання вишів. Водночас в університеті імені Юрія Федьковича кажуть, цьому приєднанню здивовані не менше. Чи це буде для університету добре, чи це буде погано? Ну, розумієте, в короткій перспективі це буде складно, бо бачите, яка реакція колег і так далі. Це додаткова головна біль, скажімо так. Але якщо говорити про далеку перспективу, ну то у всьому світі університети укрупнюються. Зараз є тільки розпорядження Кабінету міністрів. Має бути наказ міністерства. У цьому наказі міністерства має бути це прописано, сценарій, там, порядок і так далі. Ну, почекаємо. А поки у ЧНУ чекають наказу, студенти та викладачі Буковинського державного фінансово-економічного університету вже у понеділок вийдуть на страйк. Наталя Гаташ, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.